Я вам зараз таке покажу, що ви офігієте. Прийде окупації Бучі, діти маленькі прибігли до нас, кажуть, хто військовий доктору болить? Я кажу, я. І вони такий комочок достають, знаєте. Я дивлюсь, то листиня впечене. Ми його пантенолом обробили, за шиворот в Хмельницький привезли. Це вже їй скоро 2 роки буде. Так і звати Буча. Така красива, з рук їсть, по шпиталю ходить, собак в вольєрах в стаціонарі дразне. Ну, своя. Ми її санітаркою називаємо. Ви знаєте, у нас були такі операції, що солдати тримали брезент над нами, щоб в рану не сипався пісок. Це було на перших лініях, коли ми оперували. Це було 6 німецьких вівчарок, всіх 6 спасли, прооперували, але це були жуткі. По-перше, неудобно оперувати в бронежилеті і в касці. І по-друге, ну коли ми таке бачили? Ми навіть такого не бачили. Це було прооперовано більше 500 собак з 17 по 19 рік. І вже на другий день повномасштабної війни був створений базовий шпиталь, який і отримав таку назву – перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України.